Вітаю, друзі! Ну що, Єрмак потрапив на камери. Ні, не камери зовнішнього спостереження, а на журналістські камери. Так, журналісти його зазняли і показали. І з'ясувалося, що екс-керівник Офісу президента перебуває в Києві. Хоча це був секрет Полішинеля. Більше того, бек-офіс Єрмака знаходиться прямо біля Офісу президента. Це не є ні для кого таємницею з тих, хто знає про ситуацію, але зазняти там його майже неможливо. Не через те, що він, як некромант або вампир, не відображається в камері. Ні, туди просто проїхати неможливо. Треба мати дозвіли, треба мати перепустки. Цього немає у журналістів. А ті люди, які приходять, його не знімають, розуміючи, що не хочуть сваритися з тим, хто і далі має вплив, владу і є дуже близьким до Зеленського. А зараз про все по черзі. Почнемо з того, що Єрмак обіцяв піти на фронт, але 23 січня він став адвокатом. Так, адвокати теж потрібні на фронті, але він став не для того. Він став тоді, коли дізнався, що повинен отримати підозру в корупції. Це був один з елементів захисту Єрмака. До речі, Єрмак і досі не отримав підозру, то говорять про те, що з ним є якісь домовленості, і він отримав гарантії безпеки. Але питання, від кого ж він міг отримати гарантії безпеки в Україні? Хто та людина, яка дала йому такі гарантії? Про це теж поговоримо, але головне, Єрмака спалили на те, що він зараз порушує закон. Жорстко і прямо, і публічно. Єрмак порушує закон. І таку можливість міг надати йому тільки Володимир Зеленський. От про це зараз і поговоримо. По-перше, було відомо, що Єрмак зустрічався з різними людьми, це все попало на відео, але найцікавіше, що він потрапив туди зі своєю охороною. Як з'ясувалося, це представники УДО. До речі, це теж не є таємницею, вони його охороняли. І коли про це казали раніше, я робив про це ефір, то багато хто казав, як це може його бути, він же ніхто, він не прописаний. Але тут теж є нюанс. Закон про державну охорону і органів держвлади і посадових осіб вказує чіткий перелік посадовців, які мають право на держохорону. І голови Офісу президента в ньому, звісно, немає, як і колишнього голови. Хочу нагадати, що навіть колишнього спікера Верховної Ради там немає. Бо коли, наприклад, Андрій Парубій звернувся за охороною в УДО, хоча вони брешуть, що не звертався, а його батько каже, що звертався, і в цьому випадку я вірю більше батьку, бо він краще знає, і, до речі, оточення Парубія казали, що він звертався. Тому має величезні сумніви. Так от, може, до речі, не письмово, а усно, але звертався. Так от, Парубію не надали охорону, і Парубія вбили. А Єрмака охороняють як державну особу. До речі, у 22-му році в закон був внесений правки, і тепер стаття 7 виглядає приблизно так. Державна охорона у разі наявності загрози життю чи здоров'ю може здійснювати щодо інших посадових осіб за рішенням, увага, барабанний дріб, президента України, прийнятим за поданням посадових осіб, уповноважених виступати від імені відповідних державних органів або за поданням начальника управління Державної охорони України. Давайте дізнаємося все ж таки, хто ж подав Зеленському? Хто та особа? Невже керівник управління Державної охорони? Невже хтось інший? Чи сам Володимир Зеленський своїм рішенням вирішив, що за гроші платників податків треба охороняти Єрмака? Так, за наші з вами гроші. Цікаво, хто дав право Зеленському так розпоряджатися грошами. Хоча, згадуючи, як Юрій Луценко розповідав, що вже колись так само Андрію Портнову був надана охорона УДО по рішенню Зеленського, поки той жив на дебаркадері у Коломойського в Дніпрі, то не перший раз президенту порушив закон і витрачати гроші платників податків, поки йде чергова двушечка на Москву від його друзів. Зразу хочу сказати, що дуже хочеться дізнатися все ж таки. По-перше, яка уповноважена особа готувала подання президента? І скільки коштує охорона Андрія Борисовича на добу? Впевнений, що незабаром ми почуємо, що він сам оплачує. До речі, тоді, будь ласочка, на підставі чого і як? Бо якщо УДО надає комерційні послуги, це взагалі дуже цікава історія. І дуже важливе формулювання. Але тут є ще один так званий актор другого плану. Особисте авто Андрія Єрмака. Мерседес С-класу. Там проблема з номерами. Справа в тому, що в сюжеті їх змінюють тричі. І це так звані номери прикриття, які використовуються першими особами держави, тобто тими, хто перебуває під охороною згідно закону.
А це взагалі окрема історія, бо ж з такими номерами прикривають окремих працівників правоохоронних або спеціальних структур. І тут стає запитання: а хто ж надав такі повноваження? Знову, Володимир Олександрович, давайте розповідайте, ну хто ж та людина? Хто допоміг Єрмаку порушити закон? Але щоб ви розуміли, це все дрібниці на фоні іншого. Єрмак і далі керує Україною. Єрмак і далі дає вказівки, зустрічається з тим же самим Умєровим і не тільки з ним. Тут є цікава ситуація. Журналісти встановили, що Єрмак не тільки приїжджав до житлового комплексу, де мешкає Рустем Умєров, і перебував там близько 3 годин, 100% обговорювали новинки радянського кіно. Бо що ще можуть вони обговорювати? Ну, не спільні ж справи і що кому говорити на переговорах, або якісь бізнесюкові ідеї. Не знаю. Хай скажуть про це ті, хто краще знають. Я про те, що не знаю, не знаю, але знаю точно, що і далі Єрмак комунікує зі всіма, хто має відношення до тих чи інших напрямків. І якщо раніше він особисто телефонував, зараз він просто насилає смс-ку Зеленському, а той пересилає той людині, якій треба це надіслати. Неймовірно, президент виконує завдання пейджера, але знову кажу, злі які кажуть, що він це робить з задоволенням і з власної волі. Також Зеленський повинен знати, що Єрмак зустрічався із його радником, паном зі стратегічних питань, паном Олександром Камишиним, і послом Ізраїлю в Україні, України в Ізраїлі Євгеном Корнійчуком. До речі, теж дуже цікава людина, по якій там неймовірні справи по корупції, скандали. До речі, через ці корупційні скандали зірвалося його призначення в Німеччину. Бо коли виявилося, що стільки питань до грошей, нерухомості, всього іншого є перед Корнійчуком, а НАЗК про це відверто сказала, в Ізраїлі вибухнув неймовірний скандал і проблема, коли до нашого посла так ставиться, але і Німеччина від нього відмовила, сказала, ні, з таким корупційним шлейфом нам не підходить. Але схоже, що Єрмаку, Зеленському підходить і даже дуже. Більше того, де є корупція, це все їхнє. Так от, найцікавіше, що, крім того, адвокат Ігор Фомін їздив до Ізраїлю, де мав зустріч з адвокатом фігуранта справи Мідасом, бізнесмена колишнього 95-го кварталу, друзякою Зеленського, якого не святкував свій день народження, правильно, Тимуром Міндічем. Так от, літав до Тель-Авіва, а він разом з послом України в Ізраїлі Євгеном Корнійчуком. Збіг обставин, не більше. Але всі ж розуміють, що відбувається. І щоб поставити крапку в цій історії, те, де знаходиться Єрмак, що він робить, знає переважна більшість людей, які часто буває в урядовому кварталі. Звідки знаю я з ними спілкуюся. І не лише з ними. І знаю, що комунікація на рівні Зеленського і Єрмака не втрачена. Ті казки про те, що він втратив вплив, ну да. Тому Бевз не звільнений. Тому Власюк не звільнений, тому Кіпер не звільнений, тому Марія Вдовіченка, перша заступниця генпрокурора, не звільнена, тому Олексій Кулеба не звільнений. Ну це ж втрата впливу, коли всіх людей не звільняють. Давайте собі не вішати локшину на вуха. Зеленський допомагає Єрмаку отримати потрібний захист. І не від якихось злобних ворогів, а від того, щоб йому не дали підозру. А ще найцікавіше, що підозра повинна була вручена ще на минулому тижні. І досі її не вручили. Хоча відомо було, що за 2 лютого вона повинна бути вручена. Цікава історія. Хто ж і на кого натиснув, щоб нічого не відбувалося? До речі, так само нічого не відбувається і в справі, вірно, Баканова-Наумова. Це теж цікаво. Хто ж натиснув? І як же так, що НАБУ і досі не надала статус Ваганяну викривача і не співпрацює? Хоча на початку готові були, а зараз якось пауза. Не знаю, в мене більше стає питань, ніж відповідей. Напишіть ви в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, вам не здається дуже дивно, що Зеленський мовчав про Міндіча, не коментував двушечку на Москву, не коментував Баканова і зараз 100% промовчить з того приводу, що він надав УДО і от номери прикриття Єрмаку. Хоча нам же відомо, всі президенти в країні, Зеленський про це сказав, може Єрмак вже президент, без приставки «віце»? Не знаю, подивимось, час покаже. А ви уважно слідкуйте за тим, що відбувається, і слухайте про новини, бо ці інсайди, які я даю, як бачите, на відео не потрапляють. Ну і окрема історія. Буду вдячний, якщо не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, поширите і підпишитесь. Ну і останнє, це теж дуже важливо, мабуть, більш важливо, ніж все інше.
Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. І пам'ятайте, тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє і все було Україна. Дякую вам, па-па.